Дорогі хлопці, дозвольте без зайвих формальностей, почестей. В першу чергу я хотів би звернутися до сім'ї наших хлопців, які загинули у боротьбу за нашу країну. Подякувати вам за ваших синів, за наших українських синів, за те, що ви народили тих, хто боровся за нашу незалежність і за те, що ваші діти стали прикладом справжнього героїзму для всіх цих молодих хлопців, які стоять тут на цьому плацу. Від імені уряду, від імені себе, від своєї родини, від всіх нас, прошу вас боротись за нашу країну так, як зараз хлопці борються у Донецьку і Луганську. Прошу вас вірити в наші сили. Прошу вас показати всій Європі і всьому світу, що ми непереможна нація. Ми стали нацією після того, коли Росія оголосила нам війну, і після того, коли Україна повстала за свої права і за свої свободи. Ми стали єдиною державою, коли усвідомили цінність країни, цінність один одного і цінність того, що ми маємо власну батьківщину. Цю батьківщину треба захистити. Ніхто, крім вас. Так само, як 70 років тому, коли українці, які боролися на всіх фронтах проти нацистської Німеччини, перемогли нацизм. Так само сьогодні ми повинні добитись миру. Ми повинні отримати цей мир завдяки нашій спільній боротьбі. Так просто мир ніхто нікому не подарує. Тим більше російський агресор має зовсім іншу мету. Дивлячись кожному вас в обличчя і в ваші очі, маю переконання, що країна захищена. І кожен українець сьогодні, кожна українська родина сподівається на нашого солдата, на нашого міліціонера, на нашого нацгвардійця, на вашу силу, на вашу волю і на нашу спільну перемогу. Товариші військовослужбовці, дякую вам за вашу службу. Дякую вам за вашу силу і дякую за нашу спільну майбутню перемогу. В Україні буде мир, і ми з вами доб'ємося цього миру. Слава Україні! Командири роти військової частини 3037 Національної гвардії України, який 5 вересня 2014 року загинув від тяжкого не... ...12 грудня 2014 року отримав вогнепальне відкрите проникаюче черепно-мозкове ушкодження під час обстрілу 2014 року отримав осколкове поранення внаслідок вибуху міни поблизу міста Іловайська Донецької області, нагородженому орденом за мужність 3-го ступеня, квартира у житловому комплексі...